Діяльність модернізації виробництва – все в деталях наживо із перших вуст. Коксовий завод «Новомет» відчинив свої двері для студентів майбутніх журналістів, щоб молодь на власні очі побачила процес, як видобувають кокс. Это позволяет, во-первых, нам показать предприятие изнутри, показать нашу открытость, нашу прозрачность нашей деятельности. А молодым будущим специалистам позволяет не только в теории узнать, да, какие-то производственные процессы, процессы взаимодействия предприятия с окружающим миром, с общественностью, с государственными органами какие-то, а и на практике столкнуться с этими моментами. Мы зрозуміли, що насправді думка більшості людей про те, що коксохім справді псує екологічні обставини в Харкові, сформована не на дослідах, а просто тому, що так хтось сказав, тому що так вигідно формувати такий імідж. Якщо проводити досліди, якщо проводити перевірки, то насправді все не так погано. Як працює серйозне підприємство Харкова, потім молодь розкаже у своїх матеріалах. Ми надзвичайно раді, що підприємство погодилось взяти на практику наших студентів. Це надзвичайно класна і добра ідея і пропозиція – брати студентів, навчати студентів, бо теорія – це прекрасно, але після теорії обов'язково має бути практика. У дирекції коксового заводу наголосили, їхнє підприємство відкрите для подібних проєктів.